Закарпатські поліцейські розслідують пошкодження автомобілів журналіста. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини події. Відомо, що на лінію 102 надійшло повідомлення про загорання автомобіля по одній з вулиць на околиці Ужгорода. За вказаною адресою прибули пожежники та слідчо-оперативна група поліції. Під час огляду місця події з'ясувалося, що вогнем повністю пошкоджено автомобіль марки «Субару» та частково автівку «Фольксваген», що була припаркована неподалік. Обидва транспортні засоби перебували в користуванні жителя Ужгородщини, який займається журналістською діяльністю. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження та наразі проводять досудове розслідування.